вистава-гра, то там може переплітатись декілька сюжетів і навіть якісь фрагменти з відомих казочок. А до них приєднуються ще, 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 вплітаються ігри дитячі на увагу, на все, на таке, що дитину розвиває в такий період його життя. Наше завдання, аби дитина вчилася пізнавати світ і розвиватися, і розвивати моторику своїх ручок і пальчиків, і знаходитися в суспільстві. Адже вони ще маленькі, вони ще тільки вийшли з дому, а вже ми хочемо їх трошечки втягнути в суспільство.